Фронтенд та бекенд. Ці два слова типово можна почути, коли починається розмова про розробку програмного забезпечення. Що ж таке фронтенд? А що ж таке бекенд? Наприклад, ви заходите на будь-який відомий український веб-сайт, наприклад, на Розетку. Ви бачите дуже гарний веб-інтерфейс, який завантажується в ваш браузер. Ви бачите дуже гарні сторінки, ви бачите елементи керування, наприклад, кнопки, текстові поля та інші штуки. Саме це є фронтенд. Фронтенд – це так званий юзер-інтерфейс веб-додатку. Головна мета фронтенду – зробити користувацький інтерфейс таким, щоб користувачу веб-додатку було зручно виконувати свої завдання. Наприклад, якщо ми кажемо про Розетку, головна мета – щоб вам було зручно обирати товар, який ви намагаєтесь придбати. Що ж тоді бекенд, якщо ми кажемо про Розетку? Бекенд – це так звана бізнес-логіка, яка працює десь на віддаленому сервері. Головна мета бекенду – перевірити, чи дійсно є товар, який ви обираєте в Розетці, чи дійсно він є в наявності, чи можна його замовити. Тому, коли ми кажемо про бекенд, пам'ятайте, це завжди про бізнес-логіку, це завжди про безпеку та всі інші речі, які дуже важливі, коли ми кажемо про серверне програмування. Коли ви вже знаєте, що таке бекенд та фронтенд, головне питання, яке має бути зараз у вас, де ж я можу навчитися цьому? І в мене є для вас відповідь. Приходьте в комп'ютерну академію IT Step, і ми навчимо вас або фронтенду, або бекенду. Все буде залежати тільки від того, що вам подобається. А ми зі свого боку обов'язково зробимо так, щоб ваше навчання було успішним.